Робота в парламенті і в округах. За такими ключовими показниками громадські активісти опори аналізували діяльність 88 народних депутатів. Саме таку кількість парламентарів відібрали пропорційно, враховуючи представництво політичних сил і не тільки. До уваги брали відвідування засідань Верховної Ради та участь у голосуваннях, кількість підготовлених законопроєктів, особистих прийомів громадян, публічну активність. Усього 23 позиції. У результаті рейтинг очолив нардеп від Хмельниччини Роман Мацола із максимальною кількістю балів. Виявилося, що саме Роман Мацола провів найбільшу кількість особистих прийомів – 61. А от за показником законодавчої роботи він має другу позицію. Тут лідирує Андрій Шинькович, який у рейтингу посів третє місце. За півроку він зареєстрував 52 законопроекти і подав 26 запитів. Щоправда, опорівці зазначають, цієї сесії нардепи влаштували так зване законодавче цунамі, адже з понад 4000 зареєстрованих законопроєктів в результаті ухвалено трохи більше 300 законів. Ця Верховна Рада, порівняно з усіма попередніми Верховними Радами, зареєструвала найбільшу кількість законопроєктів. Чинними стали лише 12% за нашими даними, за даними опори. Тому ми маємо дуже багато такого законодавчого, ну скажімо так, сміття. І тому говорити там, що ой, як добре, що депутат подав дуже багато законопроєктів, ми так само не маємо. До рейтингу нардепів потрапили всі 7 мажоритарників від нашої області і отримали досить схвальну оцінку від громадських активістів. Сергій Мельник в підсумковому рейтингу 88 депутатів посів 13 місце, Сергій Лабазюк 19, Володимир Мельниченко 27, Олександр Герега 31 і Віктор Бондар 67. Найнижче в нас взагалі опустився Віктор Бондар, а взагалі всі депутати, ну можна сказати, що вони у першій половині рейтингу вище. І ми не можемо говорити, що маємо аж ну такі серйозні проблеми. Більш-менш депутати все-таки наші працюють. Найбільше законопроєктів щодо проблем свого округу та області загалом ініціював Сергій Лабазюк. В той же час Віктор Бондар і Сергій Мельник не долучилися до жодного такого законопроєкту. Олександр Герега та Роман Мацола лідирують за кількістю законопроєктів, що стосуються виконання їхніх передвиборних програм. Найбільше постанов у парламентському доробку Сергія Мельника, а у Володимира Мельниченка – жодної. Найчастіше на парламентській трибуні виступав Віктор Бондар, хоча саме він має найнижче показник відвідування пленарних засідань. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Прошу підтримати.